Має понад 15 прапорів, підписаних військовими. Волонтерка Лілія Лях колекціонує сині-жовті стяги. Каже, захопилася цим торік влітку. Самий перший – це оцей прапор, який ми почали підписувати, а потім вже пішло, потім хлопці почали самі передавати. Ось буквально я отримала, спочатку навіть не розуміла від кого, буквально на ті тижні такий приємно розписаний прапор. З початку Великої війни Лілія волонтерить. З рідними та однодумцями у лютому 22-го почала виготовляти бронежилети. Нас багато хто знав, друзів за кордоном. Мені вдалося логістику построїти. Закупила в Стамбулі тканину «Оксфорд 1200» і почала відшив плитконосок. Відшили, сюди почали слати, і ми почали варити плити саморобні із звичайних ресор. Ми виготовили 330 броніків. Я інколи сама в Польщу їздю, ганяю автівки, шукаю, збираємо, ремонтуємо, фарбуємо. Насправді дуже велика кількість людей задіяна. Допомогу жінка надсилає, зокрема, і військовим на запорізький напрямок. Сьогодні, 12 серпня 2023 рік, ми передаємо на Бедроту, запорізький напрямок, ящик здоровенний, серветок, медикаменти. Тут діклофенак, парацетамол, ібупрофени, перев'язка, вітаміни. Аби віддячити, військові почали підписувати та надсилати Лілії синьо-жовті стяги та прапори своїх підрозділів, частину з яких волонтерка подарувала благодійникам за кордон. Більше десятку роздали за кордон, до нас з Англії приїжджали, в Британії приїжджали, з Уельса, з Польщі. Ми передаємо підписані прапори. Коли нам дають два прапора одинаково розписані, присилають, коли тоді ми двійник зараз віддаємо. Уже ми зараз прекратили віддавати те, що в одному екземплярі. Лілія Лях розповідає, кожен прапор в її колекції має свою історію. Втім, цей – найдорожчий. Разом із ним її два сини обороняли Бахмут. Та не боялись, тримаючи його в руках, пересуватися вулицями майже повністю окупованого міста, розповідає жінка. Цей прапор був в центрі Бахмута. Тут останній підпис мого сина – Фрост. Фрост – це позивний. Цей прапор лежав на домовині мого сина зверху, і хлопці забрали туди же в Бахмут, і там його розписали, і нам повернули. Це два таких дорогих. Це хтось, я навіть не знаю, хто нам прислав. Слава Фросту. Сини Лілії, старший Максим та молодший Іван, на захист країни стали торік у квітні. На бойові позиції потрапили 4 травня. Рівно за рік Максим загинув від кулі снайпера, розповідає Лілія Лях. Було поранення молодшого, це були городські бої, центр Бахмута, хоча вони були вивчені, вони вивчились ПЗРК, ігла, стінгер, вони були оператори ПЗРК, вони працювали на пушки, а їх кинули, як піхоти. Тяжко, дуже тяжко. Завдяки старшому сину, у мене молодший, живий, він зробив професійний, йому зробив дуже сложну трахеостому. Молодший сидів 9 годин, без не було. Нині молодший Іван проходить реабілітацію після поранення та допомагає іншим захисникам разом із матір'ю у волонтерському центрі, котрий завішений українськими прапорами. Український прапор для мене значить – це дух український, це незламна нація, це сильна нація. Зараз він популярний у всьому світі, тому що таких незламних і сильних людей, як в нас, немає. Кирина Глунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.